Я українка. Я одночасно на підборах і в кросівках. Я знаю, що таке франчайзинг, і знаю, що таке хайлайтер. Мені 30. У мене троє дітей і три бізнеси. Я не боюся конкуренції, але часом боюся епіляції. Я українка. Я феміністка і феміна. Я фемфаталь. І я фатально не встигаю. Я жінка, помножена на два. А значить, мені потрібно вдвічі більше туфель. Нова жіночність Кочаровська.